Доброго ранку. Сьогодні четвер, 26 липня, 7:30. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. У ніч з 25 на 26 липня, повідомляє тимчасово виконуючи обов'язки прес-секретаря патрульної поліції в області Людмила Чернелевська, на автошляхах Житомир-Чернівці та Стрий-Знам'янка патрульні не виявили нетверезих водіїв за кермом, не було на цих автодорогах і дорожньо-транспортних пригод. А на дорозі Н-03 через негоду на проїжджу частину впали три дерева. Поліцейські, рятувальники дорогу розчистили та відновили рух транспорту. У Хмельницькому за ніч на службу 102 надійшло 48 викликів. У більшості це скарги на порушення тиші та розпиття спиртного в недозволених місцях. Патрульні виявили водія, який кермував автомобілем «Рено Трафік» із ознаками алкогольного сп'яніння на вулиці Залізняка. Дорожньо-транспортних пригод патрульні не фіксували. А порушень правил дорожнього руху патрульні нарахували 35. Акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор повідомляє, за ніч народилося 11 дітей, 5 хлопчиків і 6 дівчаток. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 700 грамів, найменша – 2 кілограми 850 грамів. У п'ятницю хмельничани обговорюватимуть підвищення вартості проїзду в громадському транспорті. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. Громадські слухання відбудуться о 17-й годині в приміщенні міського будинку культури. Нагадаю, згідно з проєктом рішення, який оприлюднили на сайті міської ради, проїзд в автобусах та маршрутних таксі Хмельницького здорожчує до 5 гривень, в тролейбусах – до 3. Також, за словами Андрія Бондаренка, з осені в обласному центрі планують запровадити електронний квиток для пасажирів. Хто його не матиме, за проїзд платитиме на гривню більше. Рух транспорту вулицею Соборною у Хмельницькому буде обмежено. Сьогодні та завтра з 4 до 12 години там ремонтуватимуть дорогу. Про це повідомив заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Володимир Путін. Об'їжджати тимчасово перекриту Соборну можна буде через вулиці Героїв Майдану, Грушевського, Подільську та Кам'янецьку. Гармата від радянського танку КВ-2 досі перебуває на території Хмельницької міської ритуальної служби. Інформацію про це підтвердив начальник цього комунального підприємства Сергій Бортніков. За його словами, гармату поки не реставрували. Історик Ігор Западенко каже, знахідка є унікальною для Хмельницької, адже подібних танків чи їх частин майже не збереглося. Нагадаю, гармату від радянського танку КВ-2 знайшли у липні минулого року під час будівництва офісних приміщень поблизу залізничного вокзалу. Кадри, які її відкопують, ви зараз бачите на екрані. На цьому наш випуск завершено, але ми з вами не прощаємося, ми зустрінемося за півгодини.